хмельничанки Анни Мельничук понад 400 сортів фіалок. Та жінка щоразу, як з'являється новий сорт, поповнює свою колекцію. За останні 2 місяці з виставки з Києва привезла і в інших колекціонерів накупляла якихось новинок, тих сортів, яких в мене немає. Тому що не було часу сісти і порахувати всі сорти, але більше 400 – це вже точно. Із новинок показує фіалку українського селекціонера Дмитра Денисенка, яка зветься «Листопадовий дощ». А це рослина родини фіалкою Стрептокарпус. Фіалки в основному розмножуються з одного листка. Колекціонерка каже, за кожен листочок нового сорту ладна віддати кілька сотень гривень. Це, напевне, хвороба, але хвороба така приємна, тому що коли дуже хочеш цей сорт, то ти можеш і 200, і 300 гривень дати за той листочок. Щоб з листка виросла фіалка та почала квітнути, треба попрацювати. Щоб от була, наприклад, квітуча розетка, то потрібно приблизно рік чекати. З того періоду, поки ти поставиш листочок на вкорінення, через місяць він тільки вкоріниться, ще через місяць почнуть проростати дітки. Десь через 2 місяці дітки розсаджуються по окремих горшечках і доростають до розміру стартера. Хмельничанка Ольга Канюга показує свою колекцію. У ній немає звичайних рослин. Тут міні та макрофіалки, а також химери. Химери – це вид фіалок, який є виник внаслідок генетичного збою. А далі вже робота за людиною над закріпленим даної мутації. Є квіткові химери. Для прикладу покажу фіалочку. Це чітка лінія з центру квітки іншого кольору. У колекції Ольги Канюки понад 500 сортів фіалок. Ми хочемо показати хмельничанам, наскільки бувають різноманітні фіалки. Не тільки фіолетова, рожева чи біла. Вони відрізняються навіть і формою квітки, і формою листа, і розміром. Я думаю, наші жителі нашого міста такого ще не бачили. Відвідувачка виставки Майя приїхала поглянути на нові сорти фіалок та поповнити свою власну колекцію. З Полонського району, село Білецьке. Кімната, виділена ціла кімната. Сортів? Ну, більше 100. Виставка фіалок тривала 2 дні і сьогодні о 16-й годині закрилася. За цей час, розповідають колекціонерки рослин, на фіалки прийшли поглянути кілька сотень відвідувачів. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.